Я хочу привітати усю Україну, Дніпропетровщину з днем народження, з днем незалежності України. Усі українці у всіх куточках нашої великої країни сьогодні вітають зі святом. Дуже добре, що в нас є така можливість, і у тому числі команді Дніпропетровської обласної адміністрації вітати усіх тут на аеродромі Майське. Це вже традиція, обласна традиція, і до нас приїжджають гості не тільки зі всіх Дніпропетровщини, а і зі всієї України. Ми точно знаємо, що приїжджає Київ, Полтава, Запоріжжя, Кропивницький, Харків. Тобто майже пів України приїжджає до нас, до Дніпропетровщини, і це дуже нас тішить. Фестиваль повітряних зміїв – це перший наш такий запуск. Ми сьогодні привезли моделі різних класів. Це і плоскі моделі, це і надувні моделі. И будем говорить и пилотажные модели. Змеи в основном все собственной конструкции. И ребята строят уже на протяжении многих лет. Ну, будем так говорить, самый простой змей можно построить и за два занятия. А самый сложный можно строить даже и два года. Нас учат, потом мы сами ездим на соревнования разные. И там выступаем, и обычно занимаем только призовые места. Это очень легко, главное словить ветер. Я його тут купила, взагалі не навчалася, просто приїхала сюди і захотіла спробувати запустити його. Мрія дитинства. Це в мене рибка. Зараз. Важко його взагалі запустити? Та ні, не важко, але коли я його піднімаю, через те, що він тут посередині я його причепила, його трохи кружляє в повітрі, ось бачите. А потім, коли вже я його на висоту піднімаю, вже нормально. Він у нас пролежав, кстати, дуже багато років в шкафу. І тут от ми прочитали, що будуть запускати змії. Ви як би за компанію, якісь речі дійсно возрождаються. Я навіть не знала, полетить він чи ні, але старший ребенок зібрав, ми підбросили, він полетів, ніяких умінь не потрібно. Ми не були впевнені, що у нас вийде. Абсолютно просто. Всім рекомендую. Дуже цікаве развлечение. На сцені в нас традиційні ведучі. Це Прищепкін та Курочкіна. Вони вже спілкуються з нашими глядачами. У небі хтось вже побачив репетицію авіашоу. Це не основне шоу. Сам цей праздник відкриваємо ми, парашутисти. Сьогодні ми прыгаємо самим великим флагом в небі 9 на 12, який потім возгрузимо на наш флагшток. Мені за флагом в этот раз прыгает молодой инструктор. Он имеет, хотя уже 1500 прыжков, но на тренировках, когда он уже прыгнул, он мне признался: Сергей Николаевич, я так не переживал уже давно. Он прыгает с клиентами, сам прыгает разные тяжелые задания. Но вот с этим прыжком, говорит, давно так не переживал, потому что груз ответственности определенный был. Это просто вражаючи видовище, коли в небе. В небі знаходиться прапор. Сонце виблискує. Це дійсно просто вражаюче. Їх два. І поки що в небі ми не можемо оцінити розмір. Хто з них рекордсмен? Вони обидва рекордсмени. Один 9 на 12, інший 6 на 9. Ми виконуємо маленьку роботу по развлечению людей в этот праздник, чтобы они видели, что есть работа, есть какой-то отдых, есть спорт, чтобы им было немножко интереснее. Хорошего настроения сегодня. Зустречаем прапор Украины! 27-я річниця незалежності, день народження! Отак от. Що ви побажали дніпрянам на День Незалежності? Щоб всі були щасливі. Щасливі і радувались кожному дню, кожному моменту, кожній секунді. Вот этого вот я желаю. Щоб не хотілося уїжджати з цієї країни, щоб ми гордились своєю країною, пусть вона процвітає. Вот, і щоб всі українці були щасливі. Я хочу побажати всім єдності,
Ну і щоб всі, ну, всі були об'єднані навколо спільної мети незалежності, справжньої незалежності України, щоб вона повернула свої попередні межі. Ну і в Україні запанував мир. Сплоченості, якоїсь от любові к своїй країні, любові к своєму місту. Я дуже люблю наш город. Добра какого-то, дружби, наверное, вот позитива какого-то, вот не жаловаться на жизнь, а все-таки самому не думать, что ему дает страна, а думать, что он может дать стране. Это очень важно. Тогда мы будем двигаться вперед. Миру, миру, еще раз миру.